Так, зараз в мене 10 ранку, я закінчила роботу, буду їхати новою дорогою додому і хочу її вам показати, як у нас виглядає зима в Калгарі, як у нас почищені дороги, кому цікаво, які в нас знаки, який в нас рух, транспорт і так далі. Минуле відео, де я просто знімала дорогу, людям щось дуже прям зайшло. Так що я сподіваюся, що можливо це відео вам сподобається, раз ви таке дивитесь. А хто бачив моє попереднє відео про наші морози, дякую, що переглянули, поставили лайк. Я також дуже рада, що вам то сподобалось. Воно вийшло трошки таке прям балакуче, я насправді не дуже з ним задоволена. Але нічого, є куди рости, головне, що я бачу свої якісь недоліки або те, що мені треба покращити. Буду рухатися вперед. А от, щодо морозів, зараз в нас вже набагато краща ситуація. Зранку, звісно, було мінус 25, але, повірте, це потепління, якому я дуже рада. І прогноз погоди показує, що пізніше в нас взагалі буде плюс. От, так що, сподіваюсь. Моя дорога буде повз Боунес парк. Прекрасний парк, мій любимий з усіх цих парків, які я була в Калгарі. Я не була ще в Фішері, про який мені рекомендували під оцим відео, в якому я розказувала про Боунес. Але поки що лідирує Боунес. Якщо ви можете мені порекомендувати якийсь парк або конкретну його частинку, бо парки тут просто громезні, будь ласка, напишіть мені сюди або в Телеграм. Там я частіше з'являюсь, ніж тут. Парки обожнюю, їжджу кожні вихідні, стараємось гуляти, бо я хоч і працюю кожен день, мотаюся, але все рівно потрібно більше рухатися, бо я якби стою, да? Ой, там може присідаю. Ну, з дітьми важко, що я скажу. Включу вам приємну музичку, покажу кусочок і, да, на вихідних, можливо, ще зніму. Яке можливо? Точно зніму відео про наші витрати на місяць. Я думаю, що це буде цікаво. Правильно? Як ми живемо, на що ми тратимо гроші, скільки нам виходить місяць проживання в Калгарі, на чому ми економимо. І та, от так. Так що все, погнали! Thank you.
так, дубль два. Тільки що розмовляла хвилин 5. А камеру забула включити. Отак.